Повертаємося до головної теми дня – пожежі під Васильковим. До п'ятниці вітер нестиме дим з охопленої полум'ям нафтобази у бік Києва. Такий прогноз гідрометцентру. Там нас запевнили, що їдкий дим столиці не загрожує. Забруднена хмара, вона не рухається в сторону Києва, а навпаки в протилежний бік. Хмара розповсюджується до висоти максимум 500 метрів, і на цій висоті напрямок вітру з північного сходу на південний захід. І протягом 9-12 червня ми не чекаємо суттєвих змін в напрямку і швидкості вітру. Таким чином, ніякої найменшої загрози розповсюдження забруднення на територію міста Києва не існує.